Вчительки музики, інформатики та російської доводили, що їхня робота не тільки книжки, зошити і контрольні. Виявилось, вони ще й співають, танцюють і знімають фільми. Таланти демонстрували в НВК номер 5. Допомагали учні, оцінювали представники влади та управління освіти. І тріумфатор року минулого. У 2012-му викладач фізкультури 29-ї школи став другим на всеукраїнському етапі конкурсу. Цьогорічним учасницям бажали показати не гірший результат. Вообще ежегодно мы проводим этот конкурс и всегда получаем огромное удовольствие от проведения конкурса, потому что видим, насколько растет мастерство, профессиональный уровень, компетентность наших педагогов. И я так полагаю, что сегодня все в этом убедились. Вчитель музики Людмила Савчук представляла загальноосвітню школу номер 14 з Новопавлівки. Викладач інформатики Ірина Довга – Міусинську 19-ту школу. А вчитель російської мови і літератури Ольга Божко – НВК номер 5. Мабуть, приказка про рідні стіни спрацювала. Саме Ольга Миколаївна посіла першу сходинку. Хвилювання у переможниці виявилось таким сильним, що від спілкування з нами вона просто втекла. За вчительку враженнями ділились учениці. Ой, она очень добрая, очень позитивная, очень даже ранимая. Ну, самый лучший учитель, классный руководитель наш. Да, все, ну, ее слова настолько за душу трогают. Вот. Она вот прям как поэт настоящий. Творческая личность. Самое главное, она прекрасно доносит предмет для детей. И мы все прекрасно понимаем. Учасниці фіналу отримали квіти, премії та оплески. А попереду ще й визнання ширшого загалу. Напрацювання краснолуцьких вчительок передадуть до Луганського центру післядипломної освіти і надрукують в методичних посібниках. Також всі три суперфіналістки візьмуть участь в обласному етапі конкурсу. Ірина Куйбіда та Марина Михайлова. Новини телекомпанії «Луч».